Компанія Bay Systems уклала угоду з урядом Великої Британії щодо обслуговування та ремонту гармат L119 в Україні під час конференції з британсько-українського оборонного партнерства. Укладення цієї угоди сприятиме швидкому відновленню техніки і передачі її безпосередньо на передову. Генерал-майор Анна Лі Райлі, директорка департаменту з озброєння та обслуговування Міністерства оборони Великої Британії, підкреслила важливість цієї угоди для розширення можливостей ремонту обладнання для українських військ. Британська компанія виконає ремонт гармат L119 в Україні за рахунок фінансування британського уряду. Міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин підкреслив, що ця угода відкриває шлях для ремонту та обслуговування іншого обладнання компанії Bay Systems в Україні. Представники Bay Systems висловили надію, що співпраця з українськими компаніями також пошириться на інші типи обладнання, включаючи САУ АС-90, гармати М777, танки Challenger, САУ Archer та бойові машини піхоти Bradley. Компанія також планує співпрацювати з українськими підприємствами для ремонту автомобільної техніки. Ця співпраця не лише сприятиме ремонту і підтримці військової техніки, але й сприятиме економічному розвитку України та створенню нових робочих місць. Генеральний директор підрозділу Bay Systems в Україні Крістіан Сіар підкреслив, що ця стратегія передбачає сприяння економічному розвитку регіону та надання відповідних навичок працівникам. Ставте лайк! Коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!